Дев'ятий загін тільки почав змагання у грі «Патріот». Першим ділом поспішають перетягувати линву. Падаємо, тяжело, ну виграємо. Дає старт козак Артем. Малеча вправно береться до справи. Перший бал зараховується дев'ятому отряду. Намагаємося трошки розповісти про наших предків, про козаків, долучити їх до нашої культури, історії. Ну і сьогодні ми з ними проводимо різноманітні козацькі забави. Хтось вдало, хтось не дуже. Далі біжать стріляти із лука. Усі секрети вдалої стрільби розкриває Катя. Стояти треба ось так. Тітиву натягувати, якщо можеш, то до лиця. Так краще цілитися. Можна лук тримати ось так, а можна ось так. Оцінює та контролює процес Олександр. Розвиває зосередженість, спокій, таку якусь певну гармонію, тому що якщо ти схвильований, то ти ніколи не поцілиш ціль. Гру «Патріот» проводять тут уперше, присвятили її Дню Незалежності України. Діти віком від 8 до 12 років мають здолати 5 локацій із перешкодами та завданнями. Критерії звичайні – скорость, дисциплінованість, правильне виконання якоїсь вправи, там, міткість. Дітей в лагері навчають, що батьківщину потрібно любити, батьківщину потрібно захищати. Смуга перешкод учасникам підкоряється нелегко. Попереду чекають ще кілька завдань. Важко було вон там спускатися. Командний дух підтримують вожаті. Я єдина, так як у мене самий малий загін, самі малі діти, вони дуже сумують за мамою. Їм в цьому плані дуже складно. Наостанок дітвора долає умовне мінне поле та виносить пораненого з поля бою. Все це після детального інструктажу. Наложення турнікета, евакуація. І це я їм ще про евакуацію не розказував, я їм тільки розказував про наложення турнікета. Ну от вони справляються, все добре. В принципі, так воно і має бути. За таке час так і має бути евакуація в реальній житті. Тобто все дуже швидко, все максимально різко і без паніки, найголовніше. Переступайте! На початок гри ще встиг завітати нардеп Дмитро Ярош, той привітався із малечою зі сцени та й пішов. Діти не засумували, їхні веселі старти завершилися і вдалим фінішем. Без травм і під пильним наглядом лікарів у разі чого. Оля Василець, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.